Наша команда продовжує ремонт доріг місцевого значення. І в нашому проєкті 11 кілометрів до села Бишки, до столиці воюючої України. Якраз сьогодні кінцева ділянка в самому селі Бишки, під'їзд до музею, під'їзд до школи, якраз сьогодні асфальтується. Нам дуже важливо зробити дорогу до цього історичного місця, тому що кожен учень школи, будь-який турист міг доїхати, щоб ми їм показали місця історичної слави наших героїв. Щоб наша молодь могла сюди приїжджати, щоб наша молодь могла десь проникнутися тим духом, яким колись були проникнені наші патріоти, які полягли за волю України. Це є визначне місце, де багато людей приїжджають, знають, що тут є краївки, визначні місця. Значить, планується на другий рік захід 80 років. І на перспективу, я думаю, що коли ця вся дорога збудується, багато людей зможуть приїхати, побувати в визначних місцях.